Працевлаштуватись у нашій країні, як відомо, проблематично, а тим паче молоді, яка має проблеми зі здоров'ям. Та найперше слід надати таким дітям можливість навчатися, адже малозабезпечені сім'ї чи ті, які виховують дітей-інвалідів, навряд чи зможуть оплатити цей процес. Із 1999 року Фонд соціального захисту інвалідів щороку фінансує до 40 дітей. Місцеві вузи приймають дітей з особливими потребами на безкоштовну форму навчання. То у випадку, якщо абітурієнт не добрав балів, але має певні здібності, варто подати заявку у фонд. Вже 2 роки поспіль ми фінансуємо і 100% повністю навчання цих наших студентів у вузах. От в 16-му році було профінансовано для навчання 41 дитині. Я рахую, що це дуже немала допомога для цих дітей. Найважливішим це виходить так, щоб були медичні покази, тобто індивідуальна програма реабілітації. Далі якщо багато звернень, наприклад, то має просто-напросто відстояти свої, скажімо так, і навчальні здібності. Далі, малозабезпеченість. Це єдині вимоги. Студент може обрати будь-який виш України, і Фонд соціального захисту інвалідів оплачуватиме потрібну суму. Дмитро, студент першого курсу, обрав для себе професію лікаря, бо каже, вона прибуткова. Хлопець живе з мамою, тож не впевнений, що сім'я могла б профінансувати усі роки навчання в медуніверситеті. 15 тисяч в рік. Зараз, якщо читати з нового року, там засідалася комісія та все, то казали, що там плюс доплата 950, так 16 тисяч тепер. В сім'ї нема такого, але старалася якби викручуватись, бо батька не спілкуємося з батьком, а мати, сам живу з матом. Світлана вирішила стати бухгалтером. Про програму її повідомили телефоном. Зателефонували із Фонду соціального захисту інвалідів. Мені подобається математика, а в загальному бухгалтерія. Саме подобається, коли все правильно на своїх місцях, коли все сходиться, баланс бухгалтерії. От Максим – майбутній юрист. Сума за навчання у його навчальному закладі теж немала, тож програма подарувала хлопцеві можливість планувати своє майбутнє. У мене поки що в думках якась невелика фірма, юрист, перебирає документи і сижу в теплому приміщенні, мене нічого не хвилює, якось так. Якщо ти за бажаннями брав професію, то ти би по-любому вчився, чи б вони за тобою платили чи не платили. А так то просто здавати вчасно сесії, не мати боргів, двійок і ренок. Дійсно, головна вимога, яку ставлять перед студентами, навчання яких оплачують, чемно відвідувати пари і добре здавати усі екзамени. В іншому випадку фінансування припиняється. Складно все-таки працевлаштуватися по тій спеціальності, яку отримав. Це є велика проблема. У нас є така дуже талановита, здібна дівчинка Кава Ілона. Вона закінчила школу нечуючих, вона потім закінчила цей університет розвитку людини Україна на дизайнера. Коли вона звернулася на певне підприємство, де по спеціальності, їй просто-напросто сказали, що вибач, ти гарно працюєш, але ми не знаємо, як ми маємо з тобою працювати. У 2017 році фонд зможе оплатити навчання приблизно 38 дітей, адже виділено 280 тисяч гривень. Тож перед початком вступної кампанії усі охочі мають можливість звернутися до фонду і отримати шанс безкоштовно здобувати омріяну професію.